Тему продовжимо з гостем нашої студії. Сьогодні це депутат Черкаської міської ради Максим Шило. Вітаю вас в нашій студії. Пане Максиме, саме поданий вашим колегою по поліцилі проєкт був заветований напередодні міським головою. Вдруге заветований. Які причини, на вашу думку, цього разу? Ну, власне, перший раз, коли мій колега Іван Касенко подавав дане проєкт рішення, після того, як депутати набрали необхідну кількість голосів і підтримали даний проєкт рішення, воно було заветоване міським головою, і, власне, після цього відбулася подія, коли Генеральна прокуратура України, власне, затримала Артура Савіна за підозрою у взятті хабаря. І після того також було знову ж подано це проєкт рішення. Власне, знову ж його депутати підтримали, але знову ж воно було заветоване міським головою. Я вважаю, що вже після повторного вета міським головою, навіть попри те, що була кримінальна справа вже порушена, тут вже появляються більш такі побічні зв'язки міського головою і Артура Савіна. Зокрема, можливо, це економічні певні питання, можливо, це бізнес-питання, які є між Артуром Савіним та міським головою Анатолієм Васильовичем Бондаренком. Тому я взагалі вважаю, що після скандальних питань по мікрорайону Митниця, по незаконній забудові набережної міста, Артур Савін мав бути відсторонений від посади, але бачимо те, що маємо. Зрозуміло, що будете робити далі, чи голосуватимуть за недовіру архітектурному Керманичу втретє? Не виключно і такий варіант, що ми дійсно подамо ще раз втретє вже дане проєкт рішення по недовірі Артуру Савіну. Але вважаю, що це не єдине рішення, яке ми будемо обмежуватися. Будемо ще знаходити інші шляхи для того, щоб такі особи не працювали у міськвиконкомі. І останнє запитання. Взагалі, чи юридично можливо звільнити, як ви того просите в проєкті рішення, чиновника під час його відсторонення? Чи того потрібно чекати, доки не закінчиться слідство? Ну, більш детально, звісно, на це мало зразу було дати управління юрвідділу міськвиконкому, але, наскільки мені відомо, дійсно, підстава відсторонення є однією, ну, є підставою для того, щоб звільнити людини з займаної посади, тим більше, коли питання стосується хабарництва, коли резонанс настільки набирає питання, ну, і вже не вперше, на жаль. Зрозуміло. Дякую вам за цю бесіду. До побачення. Нагадаю, гостем нашої студії був депутат Черкаської міської ради Максим Шило.